Ну що, ще раз вітаю. Як обіцяв, тепер знімаю більш обширну інформацію про той цікавий берег такий, як у нас називають. Така сінка опорна, ну красива. І тепер я трошки йду, побачимо, що там у нас є. Ось альтанка, трішки в тіні не дуже видно, дуже красивий там такий звідти краєвид. І взагалі звідси теж вона виглядає доволі цікаво. Ось тут ми трошки наведемо, ось вона. Далі що у нас є? Так, тут такий цікавий берег, живописний, як для творчих людей, і для мене, як для художника. Ну і тут ще одна альтанка зі сходами. Ось тут є такі сходи, по яких можна зійти. І тут така певна глибина є, що можна реально скупатися. Тут помітно, так? Ось там така мілка водичка, так? А тут уже така вона глибоченька. Я тут купався. У Ярослава з Лілією є баня, ось там буквально. Напроти сходів видно. І іноді в холодну, особливо погоду. Хоча літом вже зараз ночі холодні, буде і холодна вода навіть в будь-який час. Особливо зранку досить холодна. Річка не дуже і прогрівається тепер, якщо чесно. Але ось так, якщо на сонечко зайти, то чудово. Ось ці сходи, дуже гарно. Шкода, що нікого зараз немає, а я мушу знімати, то було б більш так наглядно показати оцю чудову картинку, динамічну. То файно на зв'язку. Будьмо, якщо є питання, контакти будуть під відео записані. Будьмо здорові.